Вітаю всіх! Сьогодні у нас знов урок гри на арфі. Наші уроки підійдуть для початківців, для тих, хто вирішив навчитися грати на арфі в дорослому віці, або для дітей, які тільки починають вчитися грати на арфі. Ми будемо розбирати різні твори, і ви можете на свій смак вибрати твори, які вам подобаються, і ви хочете їх заграти. Також наші уроки будуть корисні для тих, хто не знає нот. Ми можемо орієнтуватися на арфі, на кольорові струни. Сьогодні ми вчимо твір, дуже відомий твір Людвіга ван Бетховена, який називається «Ода до радості». Лише два пальці. Перший і другий. Діапазон у нас невеличкий. Тобто від ноти до соль. До у нас червона. Соль у нас це наступна струна з синьою фа. До, ре, мі, фа, соль. Спочатку у нас грає ліва рука. Вона щипає струну мі. Або струна перед синьою. І потім ми ставимо два пальці правої руки. Знову два пальці лівих. Знімаємо. Зараз покажу більш повільніше. Два рази ми щипаємо першу ноту. Зовсім трошки, там в кінці інша нота у нас, на іншу ноту закінчується. Починаємо. Кожен палець, і у нас високий перший палець. Спробуємо це поєднати. Ми граємо вказівним пальцем ноту ре за червоною, і потім ноту мі вже правою рукою. Ми ставимо вказівні пальці рук поруч, ре і мі. Два пальці. До. Два пальці. І соль. І знову ми повторюємо. Давайте тепер заграємо два останніх фрагмента.
Починаємо з ре, яка йде за червоною. Шумові інструменти. Він не складний, але ви застосовуєте дві руки, плюс ще зв'язка двох пальців. Це буде дуже гарно для вашого розвитку.